прийшла зі Українки, мама, йде вже зима. Мав, іде вже зима. Снім плавить у коваю, хоч і пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вир на зиму літає? Неньки спитав дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш пташина сивенька, скачи швидко отам біля хати, що засталась пташина маленька. Чи вже вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідні. Не боїться зими навіслої, жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки смелили, певно, ще дуже. Чи то безпечні такі? Чуєш, співінкою так. Мені позиве дуже, бач, поспівався я. Небайдуже цій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо ж співає, чудна, краще шукала б зерна. Спів пташини потіха одна, хоч головне співа веселенько, розважає пташина серденько, жде, що знову прилине весна.